Знайомтеся, це калюжа, або, як назвав її автор, лужиться на машинобудівників 24. Тут користувачка інстаграму інформує своїх підписників, а таких, до речі, у неї 330, про своє життя, як худне або навпаки розширюється. Я знову з вами. Трохи худнула до літа, прогрес на фото, а от моя подруга все така ж. А згодом калюжа почала знайомити своїх підписників із подругами. Хочу вас познайомити з моєю найкращою, найближчою подругою. Мешкає навпроти 4-го під'їзду. Думаю собі теж інсту зробити. Калюшу не лише лайкають, а й коментарі пишуть. Роки йдуть, а ти не старієш. Інстаграм-сторінка Калюжі у мережі з'явилася рік тому, каже її ініціатор Ярослав Квасниця. Саме тоді хлопець переїхав у будинок на машинобудівників 24. Знімає фото, відео Калюжі в різні пори року. У дописі ось до цього відео автор жартує. Сьогодні я виконую роль лежачого поліцейського. Праця хоч і важка, але я сильна, і кожен дощик робить мене ще сильнішою. Тут заливає до самого під'їзду і виходить по бордюрчику, такого можна обійти по ліву сторону. Після великодніх дощів калюжі, які були, посохли, бо погода змінилася, каже Ярослав. Втім, додає, проблема залишається. Розповідає, створив профіль калюжі, аби хоч якось привернути увагу місцевої влади. Люди пишуть листи, це ніяк не допомагає. Є сторінки котів, собак і так далі, мишей. Щоб не завести сторінку для калюжі, можливо, це допоможе. Коли дощ, мокрі ноги, тому в негоду краще з квартири не виходити, каже місцева жителька Зоя Шевчук. У цьому будинку жінка живе останніх 43 роки. Раніше не було такого, як було воно нове, то було добре. Ну вже за ці роки ми постаріли і воно вже вибивається, портиться. Раніше було менше машин, зараз більше та більше вибивають. Про інстаграм-сторінку калюжі у мерії Калинівки знають, каже заступник міського голови Олександр Щов. І на місце виїздили, і комунальники викликали. Зазначають, у місті є набагато проблемніші ділянки. Там мешканці або за свій рахунок дороги ремонтують, або на співфінансування йдуть. Це є власність мешканців. І не дивлячись на те, що ми їм допомагаємо з бюджету, вони фактично мають це робити власними силами. На жаль, ініціатива від мешканців фактично немає. Сторінка калюжі існуватиме, допоки не залатають ями і не влаштують асфальт, каже Ярослав Квасниця. Тож фото і відео лужиці на машинобудівників 24 публікуватиме і надалі. Ірина Хохотра, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.